Починаємо з негоди. Вона потроху відступає з України, але подекуди небезпека залишається. Так, нині в українських Карпатах очікують сходження лавин через сильні снігопади. Про це попередили у ДСНС. Найближчими днями погода в регіоні погіршиться, тож туристам порадили відкласти екскурсії на високогір'я Івано-Франківської області та Закарпатської. А в регіонах зараз долають наслідки снігопадів. Ходити вулицями подекуди небезпечно, на дорогах снігова каша, а з будинків нависають смертельні бурулі. Їх збивати ніхто не поспішає. Отже, що робиться в областях, дізнайтеся вже зараз. Курделиці дещо призупинились, та все ж зима не відступає. У Харкові вітер повалив дерево на автомобіль. На щастя, водія в машині не було. Потужний сніг перетворився на мокрий дощ, на дорогах каша, ходити пішохідними доріжками не тільки мокро, а й слизько, скажуть містяни. Ніхто не чистий. Це як сніг падає, то ота слякоть, оте все. Ну, хоча ще, ще мурхайте. Ще снігу не багато, а як буде більше, то їду. Щоправда, у міськраді запевняють, в Курделицю на дорогах працювала понад сотня машин спецтехніки. Висипали понад 2000 кубів солі та піску, та дощ усе змиває. Хочу вам сказати, що дійсно нелегкі погодні умови. Зараз має осуществляться переход на плюсову температуру плюс дощ, посипана піщано-сольовой смесью проезжая часть. Проїжджаємость повна в місті обезпечена. Наші служби працюють в штатному режимі. На Рівненщині теж досі морозно, та опадів немає. Комунальники використовують час, аби звільнити села зі снігової пастки. Вперше за зиму вивели на дорогу важку техніку. Зокрема, триває обробка узбіч та уширення проїзду основного по цих дорогах. Водночас ми чекаємо ускладнення погодних умов в середині тижня можливим імовірним утворенням як переметів, так і ожелепиці. Зміна в нас наступає на 24 години, працює цілодобово. В незалежності від того, які будуть опади, будемо працювати в посиленому режимі. Аналогічна ситуація на Вінниччині. Там через снігопад напередодні були десятки аварій. Від обіду випало до півметра снігу, нині дороги ще й слизькі, кажуть автомобілісти. Центральна дорога вбирається, а остальні дороги ніхто їх не вбирає. Людей просять за можливості утриматись від поїздок, поки погода не стабілізується. Синоптики передбачають, зима іще повертатиметься. Ольга Чайко, «Факти», ICTV.